Новий порядок військового обліку. Тепер військовозобов'язані не можуть змінювати місце проживання без дозволу центру комплектації. Крім того, нововведення уряду передбачають нові правила прийому на роботу військовозобов'язаних. Детальніше про все розповість Влада Цимбаленко. Відповідно до постанови, яку Кабінет міністрів опублікував 30 грудня, будуть діяти такі нововведення. Громадяни України будуть ставати на військовий облік 16 років. Раніше ж повинні були ставати 17. Звірку даних призовників тепер зможуть проводити шляхом обходу дворів місць проживання. Однак такий обхід має санкціонувати місцева влада, мер або сільський голова. Крім того, керівники підприємств зобов'язані сповіщати працівників про призов, а центри зайнятості мають надавати інформацію про безробітних військовозобов'язаних. Покладена персональна відповідальність не тільки на військкомати щодо власне військового обліку і проведення мобілізації, але й безпосередньо на, скажімо, міські органи влади і керівників підприємств. Навіть на роботу або на навчання військовозобов'язаного можуть прийняти лише за умови пред'явлення ним актуального військового квитка або ж постанови на військовий облік. Новий порядок військового обліку торкнеться й українців, які перебувають за кордоном. Зокрема, дипломатичні установи України будуть інформувати громадян, які не мають відстрочки або не звільнені від призову, строкову військову службу, про мобілізацію або призов. І в таких випадках сприятимуть поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну. Якщо ж українець перебуває за кордоном до 3 місяців, на військовий облік за кордоном можна не ставати. Враховуючи рівень так званої трудової міграції, а мовиться про декілька мільйонів працездатного чоловічого населення, яке наразі перебуває за кордонами, створюючи передумови, власне, для взяття на військовий облік і цієї верстви населення. Нові правила будуть діяти і для військового обліку жінок-медиків. Навчальні заклади, де жінки здобувають медичну освіту, за 2 місяці до завершення навчання повинні подати списки таких жінок до міських територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. На підставі них жінкам буде оформлено тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Термін його дії – 30 днів. Після жінки-медики повинні протягом 7 днів прибути до військомату та стати на облік. А от жінки, які здобули медичну освіту і не перебувають на військовому обліку до затвердження цього порядку, можуть працевлаштуватися як невійськові до кінця 2026 року. Запровадити новий порядок вирішили, аби поліпшити військовий облік. Військкомати фактично не розуміють навіть кількості військовозобов'язаних, які є в країні. Тобто військкомати не мають реальної картини щодо мобілізаційного, як підготовленого резерву, так і взагалі мобілізаційного резерву країни. Однак важливо, документ має запрацювати тільки за півроку. Влада Цимбаленко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».